висвітлення проблем людей з обмеженими можливостями, курйози відпочинку відеорекомендації масштабним телешоу. Усім привіт! З вами Орелі Решка Шопінг і ми Хмельницький. Ці та ще з десяток інших мобільних фільмів надіслали учасники фестивалю. Усі на різні теми та з різних куточків України, але однакові за хронометражем. За фіналістів, котрих обрало журі, голосували на офіційному сайті телеканалу «Поділля Центр». В результаті ми вже маємо трьох переможців. По-перше, я можу сказати, що кожного переможця ви можете побачити, як за кого хто голосував на сайті. Тут відображена картина. Голосування тривало з 1 листопада по 15 листопада цього року. Вадим Поцігун – один із переможців фестивалю. Хлопець зізнається, кіно як мистецтво йому подобається, та знімати власне йому до душі. На фестиваль Вадим зняв стрічку про те, як відпочивають більшість українців. Багато своїх канікул, ось які в мене от виникали, тобто я проводив у селі, ось у бабусі, у дідуся. І так як я вже був там, то там потихеньку почав там знімати якісь кадри на мобільний там для себе. Ось і хотів з них змонтувати якесь домашнє відео. І це все знімання розтягнулося так на дуже довго. Ще одна переможниця фестивалю – Олександра Наумова. Вона, власне, і виборола перше місце. Дівчина давно відкрила в собі талант до режисури та зізнається, у подібному конкурсі вже давно хотіла взяти участь. На фестиваль мобільних фільмів надіслала кілька робіт. Та журі обрало для фіналу лише дві стрічки – «Місто Хмельницький» та «Орел і Решка Шопінг». Останній і став лідером у голосуванні. Знімати в магазинах цю телепередачу – це якось банально вже. Ми вирішили показати одну з родзинок нашого міста – це Хмельницький базар, і зняти щось таке нестандартне. Тому саме цей відеоролик. Був знятий на фотоапарат, знімали ми з моїм класом. Ігор Новченков став володарем третього місця. Чоловік надіслав роботу на соціальну тему. І окрім призів від організаторів, отримав подарунок від благодійного фонду «Зміцнення громад». Такі фестивалі однозначно потрібні, адже звертати увагу на такі проблеми, як сподобалося, як Ігор сьогодні, на таку соціальну проблему, також як переможниця наша Олександра. Вони висвітлили дуже багато цікавих проблем і потрібно, щоб жителі, як Хмельниччини, так і країни, зокрема, звертали увагу на такі питання. Переможці першого фестивалю визначені, а от тріумфаторами другого конкурсу мобільних фільмів може стати кожен бажаючий. Бо вже з весни стартує другий фестиваль мобільних фільмів. Ми активізуємося орієнтовно десь на квітень, і щоб у нас ще було більше півроку на те, щоб люди змогли подати свої фільми. І я сподіваюся, що на цей раз учасників буде значно більше. Фестиваль новий, він буде розвиватися, будуть з'являтися нові номінації. Все залежить від того, які фільми прийдуть до нас на конкурс. Це найголовніше. Через то ще раз кажу, присилайте фільми на конкурс. Дивіться ті фільми, які брали участь у ньому цього року у нас на сайті. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.